Розділ 14. Андре Дюран був щиро обурений. «З вами більше працювати не можна», – заявив він. Гравік здвигнув плечима. Вебер сказав йому, що Дюран отримує за операцію 10 тисяч франків. І коли Равік не домовиться про гонорар наперед, то й прийшла йому 200 франків. Так він зробив і останнього разу. «За півгодини до операції. Я такого від вас не сподівався, докторе Равіку». «Я від вас також». «Ви знаєте, що завжди можете розраховувати на мою великодушність. Не розумію, чого ви раптом стали такими меркантильними. Мені прикро говорити про гроші у хвилину, коли пацієнт уже довірив нам своє життя». «А мені ні», – відповів Равік. Дюран якусь мить мовчки дивився на нього. Його зморшкувате обличчя з сивою клинцюватою борідкою випромінювало гідність і обурення. Він поправив окуляри в золотій оправі. «А наскільки ви розраховуєте?» – нарешті неохоче спитав він. «На 2000». «Що?» Дюран зробив таку міну, наче його розстріляли. А він усе ще не вірив цьому. «Смішно», – відрубав він. «Ну що ж», – мовив Равік. «Вам не важко знайти когось іншого. Хоча б Біно. Він чудовий хірург». Равік узяв плащ. Дюран витріщив на нього очі. На його пещеному обличчі відбивалася напружена робота думки. «Стривайте», – озвався він, коли Равік сягнув по капелюха. «Не можете ж ви мене так просто кинути? Чому ви мені про це не сказали вчора?» «Вчора ви були за містом, і я не міг вас побачити». 2000 франків. Та чи ви знаєте, що я взагалі не назву такої суми? Пацієнт – мій приятель. І я можу порахувати йому тільки власні витрати». Зовні Андре Дюран скидався на Господа Бога з дитячих книжок. Він мав 70 років, був досить добрим діагностиком, але поганим хірургом. Блискучу практику Дюран завдячував головним чином своєму колишньому асистентові Біно, якому 2 роки тому нарешті пощастило стати самостійним хірургом. Відтоді для складних операцій Дюран використовував Равіка. Равік робив такий малий розтин і так майстерно потім зашивав його, що майже не лишалося рубців. Дюран чудово знався на бордоських винах. Його охоче запрошували на світські прийоми, і там він знаходив більшість своїх пацієнтів. «Якби я був знав раніше», – промурмотів він. Він завжди знав це. Тому перед кожною важкою операцією виїздив на день або два за місто. Хотів до операції уникнути розмови про гонорар. Потім було легше. Він обіцяв, що другого разу, а другого разу робив те саме. Але сьогодні, на Дюранів подив, Равік прийшов не на самий початок операції, а за півгодини до неї, і застукав його раніше, ніж пацієнта приспали. Отож Дюран не мав змоги послатися на брак часу й урвану розмову. У двері просунула голову сестра. «Можна вже давати наркоз, пане професоре?» Дюран подивився на неї. Тоді кинув на Равіка погляд, сповнений благання бути людяним. Равік відповів йому поглядом, у якому було достатньо людяності, але не менше й твердості. «Яка ваша думка, докторе Равіку?» – спитав Дюран. «Вирішуєте ви, професоре». «Почекайте хвилинку», – сказав Дюран сестрі. «Ми ще до кінця не визначили перебіг операції». Сестра зникла. Дюран обернувся до Равіка. «Ну то як?» – докірливо спитав він. Равік засунув руки в кишені. «Відкладіть операцію на завтра. Або хоч на годину, і запросіть Біно». Біно 20 років робив за Дюрана майже всі операції. І нічого не домігся, бо кожну його спробу завести власну практику Дюран раз у раз зводив на нівець, пускаючи чутку, що він може бути тільки добрим помічником. Біно ненавидів Дюрана і заправив би за операцію щонайменше 5 тисяч франків. Равік знав це, і Дюран також. «Докторе Равіку», – сказав Дюран, – «ми не повинні ганьбити свій фах суперечками про гроші». «Я теж так вважаю». «То чому ж ви не погоджуєтесь на те, щоб я сам визначив гонорар? Досі ж ви завжди були задоволені». «Ніколи я не був задоволений». «Чого ж ви мовчали?» «Бо не було сенсу говорити з вами. Крім того, гроші мене не дуже цікавили. А цього разу цікавлять.
Вони мені потрібні. Знову з'явилася сестра. Пацієнт хвилюється, пане професоре. Дюран і Равік пильно глянули один на одного. У француза важко видерти гроші, подумав Равік. Важче, ніж у єврея. Єврей бачить цілу угоду, про яку йдеться. А француз тільки гроші, які йому треба віддати. Ще хвилинку, сестро, сказав Дюран. Перевірте пульс, зміряйте тиск і температуру. Я це все вже зробила. То починайте давати наркоз. Сестра пішла. Ну добре, зважився нарешті Дюран. Я даю вам 1000. 2000, поправив його Равік. Дюран погладив сиву борідку, не маючи сили погодитись на таку втрату. Слухайте, Равіку, сказав він нарешті підлесливим голосом. Як утікач, що не має права практикувати. Я не маю права оперувати у вас, спокійно докінчив за нього Равік. Він чекав тепер звичної сентенції про те, що повинен бути вдячний країні, яка дала йому притулок. Проте Дюран стримався. Він побачив, що більше нічого не доможеться. А час не ждав. 2000, сказав він так гірко, ніби ці слова були банкнотою, що застрягла йому в горлі. Доведеться викласти їх зі своєї кишені. А я ж для вас тільки зробив. І думав, що ви про це не забули. Дюран ще трохи почекав. Дивно, міркував Равік, що кровопивці так люблять читати мораль. Цей старий шахрай зі стрічкою почесного легіону в петельці дорікає мені, що я його шантажую, замість того, щоб самому згоріти з сорому. І навіть переконаний, що має слушність. Отже, 2000, сказав нарешті Дюран. 2000, ще раз проказав він, ніби це означало. Все пропало, батьківщина, Господь Бог, свіжа паржа, печені куріпки, витриманий Сент-Емільйон. Ну, а тепер ми можемо починати. У хворого було сите черевце, і тоненькі руки та ноги. Равік випадково довідався, кого мав оперувати. Це був Леваль, службовець, що завідував справами емігрантів. Вебер розповів йому це, немов смішний анекдот. В «Інтернаціоналі» кожен утікач знав прізвище Леваля. Равік швидко зробив перший надріз. Шкіра розгорнулася, мов сторінки в книжці. Він затиснув її скобками і почав роздивлятися жовтуватий жир, що вивалився нагору. «Ми зробимо йому додаткову безкоштовну послугу. Скинемо кілька фунтів ваги. Потім він її знов зможе нажерти», – сказав Равік Дюранові. Той нічого не відповів. Равік вирізав шар жиру, щоб добратися до м'язів. «Ось він лежить переді мною. Пострах утікачів», – подумав Равік. «Людина, що тримає в своїй руці сотні людських доль. У цій блідій, кощавій руці, яка тепер безвладно лежить на простирадлі». Це за його наказом мали вислати старого професора Мейера. У професора не було вже сили ще раз долати той хрестний шлях. І за день до того, як по нього мали прийти, він повісився в шафі в готелі «Інтернаціональ», бо ніде більше не знайшов гачка. З голоду він став такий легкий, що гачок, призначений для одягу, витримав його, і йому вдалося повіситися. Вранці покоївка знайшла в шафі жменю ганчір'я і те, що лишилося від Мейера. Більше в номері нічого не було. Якби це сите черевце мало бодай крихту співчуття, професор Мейер і досі був би живий. «Скобки», – сказав Равік. «Тампон». Він оперував далі. Точність гострого ножа. Професійна впевненість, що розрізано стільки, як треба. Черевна порожнина. Нутрощі, наче білі кільчасті черв'яки. Цей чоловічок з розрізаним животом також мав свої моральні засади. По-людському він співчував Мейерові, але в нього було ще й те, що він звав своїм національним обов'язком. Завжди знайдеться ширма, за якою можна сховатися. У кожного начальника є свій начальник. Є накази, приписи, обов'язки. І нарешті багатоголова гідра моральності, необхідності, суворої дійсності, відповідальності. Чи як там її ще називають? Завжди знайдеться ширма, щоб обминути прості закони людяності. Ось і жовчний міхур, запалений, набряклий.
Його доконали сотні порцій яловичої полядвиці, розсіні, подрібку за рецептом Декена, качки з жирними підливами, а до того ще й погана вдача та сотні літрів доброго бордо. Старий Мейер не мав такого клопоту. А що, якби зробити поганий розріз? Довше і глибше, ніж належить. Може, за тиждень у кімнаті, просякнуті духом старих паперів і мілі, де тремтячі втікачі чекають на свою долю, з'явився б добріший чиновник. Може, добріший, а може, іще лихіший. Цей 60-річний черевань, що тепер лежить під наркозом на операційному столі під яскравими лампами, безперечно вважає себе за гуманіста. Він, напевно, лагідний батько і добрий чоловік. Та переступивши поріг своєї канцелярії, він обертався на тирана, що прикривався фразами «Ми ж не можемо» або «До чого ми дійдемо, коли?» Адже Франція не загинула б, якби Мейер і далі їв свої скромні обіди, якби вдова Розенталі досі чекала в комірчині для покоївок готелю «Інтернаціональ» свого закатованого у в'язниці сина, якби хворий на легені торговець білизною Шатальман не відсидів 6 місяців у в'язниці за нелегальний перехід кордону і не вмер, вийшовши з неї, якраз перед тим, коли його мали вислати назад за кордон. Та ні, розріз був добрий, не заглибокий і не задовгий. Кедвуд. Ганглій. Жовчний міхур. Равік показав його Дюранові. У яскравому світлі він масно полискував. Равік викинув його у відро. Чому у Франції розріз зашивають реверденом? Зняти скобки. Тепле черевце середнього службовця з річним заробітком від 30 до 40 тисяч франків. Як же він міг заплатити 10 тисяч за операцію? Де він їх заробив? Це черевце теж колись гуляло в крем'яхи. Шов виходить гарний. Стібок пов стібок. На обличчі в Дюрана й досі написані 2000 франків, хоч спідня його половина схована під маскою. Вони проглядають у його очах. По 1000 в кожному. Кохання псує вдачу. А то хіба б я вимагав гроші в цього рантьє і підважував його віру в божистість світового ладу і законів визиску? Завтра він з єлейним виглядом сяде коло ліжка цього черевця і прийматиме подяку за свою роботу. Обережно, ще одна скобка. Черевце означає тиждень, прожитий в Антібіс-Джоан. Тиждень сонця під час вогненної віхоли нашої доби. Клаптик блакитного неба перед бурею. Тепер підшкірний шар. Дуже гарний шов. Що ж, 2000 франків. Треба було б зашити йому ножиці на пам'ять про Мейера. Світло таке біле, що аж сичить. Чого в головах у людей така плутанина? Мабуть, через газети і через радіо. Через нескінченне базікання брехунів і боягузів. Через лавину слів, у якій розпливається зміст. Збиті з пантелику мозки. Відкриті для будь-якої демагогічної погані. Відвиклі жувати твердий хліб знань. Беззубі мозки. Ідіотизм. Ну от, і з цим скінчено. Лишилося зшити шкіру. За кілька тижнів він знову може висилати з Франції тремтячих утікачів. А може, без жовчного міхура він буде лагідніший? Якщо не помре. Але такі помирають у 80 років, у пошані, сповнені самоповаги, оточені гордими внуками. Все, забирайте його. Равік стяг рукавиці й маску. Службовець з високим становищем нечутно вислизнув з операційної на гумових колесах. Равік подивився йому вслід. «Якби ти знав, Левалю, – подумав він, – що твій бездоганно легальний жовчний міхур – дасть можливість мені, нелегальному втікачеві, прожити кілька вкрай нелегальних днів на Рів'єрі. Він почав мити руки. Поряд із ним поволі старанно мив руки Дюран. Руки старої людини, що має високий тиск. Дюран старанно тер пальці, і Влад цьому ворушив спідньою щелепою, ніби розмелював зерно. Коли він переставав терти пальці, щелепа також не ворушилася. А коли знову починав, то водночас починав і жувати. Цього разу Дюран мив руки особливо старанно й довго. Хоче відтягти ту хвилину.
коли доведеться розлучитися з 2000, подумав Равік. «Чого ви ще чекаєте?» – за якийсь час спитав Дюран. «Вашого чека». «Я вам перешлю гроші, як пацієнт мені заплатить. Це буде через кілька тижнів, коли він вийде з лікарні». Дюран заходився витирати руки. Потім налив із пляшки одеколону до Росе і розтер шкіру. «Гадаю, ви хоч стільки мені довіряєте, чи як?» – спитав він. «Шахрай», – подумав Равік. «Хоче мене ще трохи принизити». «Ви ж казали, що пацієнт – ваш приятель, і оплатить вам тільки витрати». «Так», – неприязно відповів Дюран. «Ну то витрати будуть невеликі. Кілька франків на бинти і оплата сестрам. Клініка належить вам. Порахуйте за все 100 франків. Можете взяти їх із моєї суми. Потім мені доплатите». «Витрати, докторе Равіку, на жаль, будуть куди більші, ніж я думав», – сказав Дюран і випростався. «До них треба додати і ці ваші 2000. Тому я буду змушений записати їх пацієнтові в рахунок». Він понюхав свої напахчені руки. «Отже, бачите». Він усміхнувся. Його жовті зуби впадали в око на тлі білої бороди. Ніби хтось помочився в сніг, подумав Равік. «І все-таки він мені заплатить. А тим часом я позичу грошей у Вебера. Але цей старий цап не дочекається, щоб я його просив ще раз». «Гаразд», – мовив Равік. «Якщо вам так важко, пришлете їх мені потім». «Мені не важко, хоч ваша вимога була для мене дуже раптова і несподівана. Просто є якийсь порядок». «Гаразд, для порядку я почекаю. Однаково». «Зовсім не однаково». «Наслідок той самий», – сказав Равік. «А тепер вибачте, я піду вип'ю чарку. До побачення». «До побачення», – вражено відповів Дюран. Кет Гекстрем усміхалася. «Чому б вам не поїхати зі мною, Равіку?» Струнка, впевнена, довгонога, вона стояла перед ним, засунувши руки в кишені пальта. В Хізоле вже, мабуть, розквітли форсиції. Жовте полум'я вздовж садового муру. Камін, книжки, спокій. На дворі прогуркотіла бруківкою вантажна машина. В невеличкій приймальні клініки забрящало скло в рамках, що висіли на стінах. То були фотографії Шартрського собору. «Вночі тиша. І далеко від усього», – повела далі Кет. «Хіба вам це не сподобалося б?» «Сподобалося б. Та, мабуть, я б так не витримав». «Чому?» «Спокій добрий тільки тоді, коли ти сам спокійний». «Я ж теж неспокійна». «Ви знаєте, чого хочете. А це майже те саме». «А ви не знаєте?» «Я нічого не хочу». Кет, не поспішаючи, застебнула пальто. «То що це, Равіку? Щастя чи розпач?» Він нетерпляче всміхнувся. «Мабуть, і те». «Як майже завжди, і те». «Не треба тільки забагато думати про це». «А що треба?» «Радіти». Кет глянула на нього. «Щоб радіти, більше нікого не треба», – сказала вона. «Для цього завжди треба ще когось». Він помовчав. «Що я базікаю?» – подумав він. «Порожня балачка перед дорогою. Ніяковість перед прощанням. Беззубе пасторське потякання. Я кажу не про те маленьке щастя, що про нього ви якось згадували», – мовив він. «Таке щастя квітне скрізь, мов фіалки навколо спаленого дощанту дому. Я маю на увазі інше. Той, хто нічого не чекає, ніколи не розчарується. Це добра життєва засада. Все, що потім настане, вже щось та й важить». «Зовсім не так», – заперечила Кет. «Так буває лише тоді, коли ти лежиш хворий і боїшся про щось мріяти. Та коли ти знов стаєш на ноги, вже думаєш інакше. Втрачаєш здатність бачити щастя малому. Хочеться чогось більшого». Промінь світла, відбившись у вікні, впав на її обличчя. Очі залишалися в тіні, тільки рот на тому тлі цвів самітною квіткою. «Ви маєте у Флоренції лікаря?» – спитав Равік. «Ні. Хіба мені треба лікаря?» «Хвороба ще може озватися. Десь заболить.
Я був би спокійніший, якби знав, що у вас там є лікар. Я себе дуже добре почуваю. А часом би щось сталося, я ж можу вернутися сюди. Звичайно. Це просто застереження. У Флоренції є добрий лікар. Професор Фіола. Може, запам'ятаєте? Фіола. Я однаково забуду. Та, мабуть, це не так і важливо, Равіку. Я йому напишу. Він навідуватиме вас. Але навіщо? У мене нічого не болить. Професійна обережність, Кет. І більше нічого. Я напишу, що він подзвонив вам. Про мене? Кет узяла торбинку. Прощавайте, Равіку. Я вже йду. Може, з Флоренції я зразу поїду в Кан. А звідти на Конте ді Савоя, до Нью-Йорка. Якщо ви колись попадете в Америку, то знайдете там у сільському будинку жінку з чоловіком, дітьми, кіньми і собаками. Кет Гекстрем, яку ви знали, я залишаю тут. Її могила в Шахерезаді. Як буватимете там, випийте інколи за її здоров'я. Добре. Горілки? Так, горілки. Вона нерішуче стояла в сутінку кімнати. Стяжка світла тепер падала на одну з фотографій Шартерського собору позад неї. Головний вівтар і розп'яття. «Дивно», – сказала вона. «Я б мала радіти. А я не радію». «Так завжди буває, коли прощаєшся, Кет. Навіть якщо прощаєшся з розпачем». Вона й далі стояла перед ним, а в ній знов лагідно пульсувало життя. Видно, вона зважилася на щось, але ще вагалася і була трохи сумна. «Коли прощаєшся з чимось, то найпростіше взяти і піти», – сказав Равік. «Ходімо, я проведу вас». «Ходімо». Повітря було тепле і вологе. Небо надвисало над дахами, немов розпечене залізо. «Я візьму вам таксі, Кет». «Не треба. Я хочу пройти дорогу. Там спиню машину. Я наче вперше на дворі». «Ну, і як вам?» «Я, мов, п'яна». «Може, все-таки взяти таксі?» «Ні, я пройду пішки». Вона глянула на мокру вулицю і засміялася. В якомусь куточку моєї свідомості все ще сидить страх. Чи так і має бути? А вже ж, так і має бути. «Прощайте, Равіку». «Прощайте, Кет». Вона ще мить постояла, ніби хотіла щось сказати. Потім обережно спустилася східцями і пішла вулицею. Струнка і досі по-дівочому гнучка. Назустріч бузковому вечору і своїй загибелі. Вона ні разу не озирнулася. Равік вернувся в клініку. Поминаючи палату, в якій лежала Кет Гекстрем, він почув музику і здивовано зупинився. Він знав, що там ще не було нового пацієнта. Він обережно відчинив двері і побачив сестру, що стояла навколішки перед грамофоном. Почувши його ходу, вона здригнулася і схопилася на ноги. Грамофон грав давню платівку, леденький вальс. Дівчина пригладила на собі сукню. «Міс Гекстрем подарувала мені грамофон», – сказала вона. «Американський? Тут такого не купиш. Хоч увесь Париж обшукай. Більше ні в кого такого нема. Я на хвилинку спробувала, як він грає. Сам міняє 5 платівок підряд. Автоматично», – вона сяяла з гордощів. «Коштує щонайменше 3000 франків. А ще стільки платівок. 56 штук. І ще й приймач є. Ото випало мені щастя». «Щастя», – подумав Равік. «Знов щастя. Тут воно у вигляді грамофона». Він постояв і послухав. Над оркестром, наче голуб, здіймалася скрипка, тужлива і сентиментальна. Це була одна з тих жалісливих пісеньок, що часом дужче хапають за душу, ніж усі ноктюрні Шопена. Равік озирнувся по палаті. Білизну з ліжка знято, матрац поставлено сторч. Простирадла лежали купою біля дверей. Вікна були відчинені, і в них глузливо заглядав вечір. Від Кет Гекстрем залишився тільки ледь чутний запах парфумів і останні акорди салонного вальсу.
«Зараз я всього й не заберу», – сказала сестра. «Дуже буде важко. Спершу я візьму грамофон, а тоді ще раз звернуся по платівки. А може доведеться й двічі вертатися. Чудова річ. І з таким грамофоном хоча й кав'ярню відкривай». «Непогана думка», – сказав Равік. «Тільки будьте обережні, нічого не побийте».